празник на Ивана и на Николе. А потом, да, было разное, а все, теперь уже занихали за усилием, хива родина, как на стороне. А давно, как я помню, полна хата, гости в столе, не стула до стены, все сюда, туда, до постели. І ось того ж на Николі, а до мною на Івана був. Два. І у нас на Івана і на Николі, а в Ріпнін на Марки і на Новий рік. Ага. А Новий рік коли? Василі. На Василі. У тиждень по рік. Василі, Новий рік. Так, то на Новий рік. А як на храм святкували? А гості, давно я його, як я пам'ятаю, у нас маленько він був, все, якщо не ходили на війну, що війни не було, то пам'ятаю, що гості було від поліції аж до постіли.